Доброї години, друзі! Як завжди, о цій порі прогноз погоди на 9 каналі. Мене звати Юлія Бублик, і просто зараз поговоримо про синоптичні перспективи 6 вересня. Четвер прокинеться у Дніпрі під зоряним небом. У височині плестимуть лише незначні хмаринки. Втім, уранці набіжать мінливі. По обіді можливий навіть легкий дощик. Ввечері небокрай повністю вкриє сіра ковдра. Температура протягом доби коливатиметься від 19 до 28 градусів вище нуля. Вітер дмухає зі сходу, його потужність 12 метрів на секунду. Атмосферний тиск триматиметься у межах норми, а от вологість повітря буде низькою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Майже в усіх куточках Дніпропетровщини 6 вересня можливі легкі опади. Їх варто чекати у другій половині дня. В Марганці та Нікополі дощі нетривалі, розпочнуться по обіді. Пориви східного вітру тут розженуться до 11-12 метрів на секунду, а термометри зафіксують плюс 18-27 за Цельсієм. Така ж температура очікується і у Жовтих Водах. Тим часом Кривий Ріг матиме 19-25 градусів тепла. Накрапатиме тут від полудня до вечірньої пори, а вітер набуде 12-метрових поривів. В Кам'янському, Новомосковську та Павлограді його швидкість 11, 13 та 15 метрів на секунду відповідно. Опади пройдуть лише в Новомосковську. В інших двох містах – сухо. Температурні показники на півночі області наступні. 18-27 із плюсом матиме Кам'янське, 20-28 – Новомосковськ, 19-30 вище нуля очікується в Павлограді. Атмосферний тиск по Дніпропетровщині лишатиметься комфортним, а вологість повітря – низькою. Тим часом на морських курортах України стартує осінній сезон дощів. Над Одесою в четвер пануватимуть мінливі хмари. Злива литиме всю ніч напередодні та повернеться до міста увечері. Вітер вранці змінить напрямок зі східного на північний. Його сила 9 метрів на секунду. Однак на термометрах поки високі значення – 22-27 із плюсом. Недарма кажуть, що під час дощу вода у морі надзвичайно тепла. Її температура становитиме 25 градусів тепла. На відміну від Чорного моря, вода в Азовському прохолодніша – плюс 23 за Цельсієм. Повітря на пляжах Бердянська прогріється від нічних 23 до денних 27 із плюсом. Пориви східного вітру там сягатимуть 17 метрів на секунду, а легкі дощі розпочнуться надвечір 6 вересня. Принаймні тиск атмосфери і вологість повітря триматимуться комфортних значень. На тепер це всі відомості про погоду. Який би не був прогноз, за літнім теплом сумувати ще рано. Спека ще дасть про себе знати. З вами була Юлія Бублик. Щасти, друзі, і на все добре!